Широко не накрили важкою артилерією із далекобійних артилерійських систем. Терористи кілька разів обстрілювали позиції наших воїнів у секторі М біля Маріуполя. Маємо одного загиблого бійця. У районі Новоазовська бойовики підтягують резерви і перегруповуються для наступу. Його, за даними розвідки Азову, очікують у будь-яку мить. Яка ситуація нині там, дізнаємось у Алли Хотянівської. Алло, вітаю. Яка ситуація нині в Широкіному? Де тобі вдалося побувати? Тобі слово. Вітаю, Руслане. Перемир'я поблизу Широкине та в самому населеному пункті, як ми побачили, не діє. Уже кілька днів там не вщухають бої. І сьогодні нам вдалося потрапити в саме Широкине, а також в населений пункт за Бердянським, де знаходяться позиції українських військових. І, власне, від самого ранку там їх обстрілюють зі стрілецької зброї, мінометів, а також там працює снайпер. Нам вдалося під'їхати буквально на 300 метрів, звідти вже йдуть бої. Їхня розвідка каже, що з того боку воюють чеченці та українські військові. Там мають потужне підкріплення танками та важким озброєнням. Під час бою було поранено капітана з 37-го батальйону, він поранений був в руку. Військові були в оточенні і дві години не могли вийти з нього. Капітана ранили. Під'їхав танк, допомог нам вийти. Так, накидували міни, снайпери роботали, пулеметчики. І тут 2 години сиділи з раненим. Оказали первую помощь, остановили кровотечение, все, сделали укол. А вот это уже нам летит. За раненым бежали, снайпер отрабатывал, у меня возле ног две пролетело, мама я это не говорил. С той стороны сейчас применяют минометы АГС по позициям стоящих военнослужащих, тяжелые пулеметы. Пока танки еще не видели, минометы работали, но пока 82-мм замечали. В самому селищі Широкине українські військові контролюють західну частину, там щільні обстріли не припиняються, селище вщент зруйноване, рухатись там доводиться військовим буквально перевішками, працюють професійні снайпери, група орієнтовно з 5 осіб. Наступу з боку противника там не бачать, проте кажуть, що такими обстрілами противник намагається швидше спровокувати українських військових на відповідь зброю, яка заборонена мінськими угодами, аби це зафіксували спостерігачі ОБСЄ. Обстрілюють, вони нас, ми їх обстрілюємо. Поки таких рухів немає, щоб атак. Вони просто об'являють завтра, післязавтра там наступати, під'їжджають, буває, машинами, вночі колонами. А так, ми час від часу палимо склади їхні, де все. Снайпери працюють більшу частину днем, ночі менше показують своїх позицій. Днем їх визначити дуже трудно, тому що вони працюють з безшумної зброї, і нема ні вспишок, нічого. Ось така інформація на маріупольському напрямку. Студія. Дякую, колега. Будьте обережними. Алла Хотянівська про обстріли під Маріуполем і спроби бойовиків прорвати нашу оборону.